Будь ласка, Олег Ляшко. Три проти двох. Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановна Юлія Володимирівна, коли ви говорите про офшори, верніть 200 мільйонів доларів, які ви з Лазаренком вивели в 96-му році. Це буде найкращий приклад антиофшорної боротьби. Коли ви говорите про корупцію, скажіть своєму партнеру Аніщенку, хай вернеться в Україну і постане перед судом за 3 мільярди вкрадені на нафтогазових скважинах. І фінансування міністра екології призначено за вашої фракції. Тепер щодо порядку денного. Ми підтримуємо вимоги, всі вимоги по депутатській. 30 секунд дайте. Ми підтримуємо розгляд питання по депутатській недоторканності, по антикорупційному суду, по новому закону про вибори. Хватить дурити народ. Але ключова наша вимога – наш законопроект про підвищення мінімальної зарплати до 5 тисяч гривень із 1 листопада нинішнього року. Багаті люди – сильна держава. І менше таких брехунів, які сидять у цьому залі.